Отже, скільки часу можна готуватися до подружжя і жити разом, розписані державою, готуються до подружжя, готуватися до подружжя. Знаєте, кіку льотчика готують для того, щоб він літав? Та поки не навчиться. Можна так готуватися пів життя свого, знаєш? І сказати, я не готовий. Я таких теж знаю. Я таких теж знаю і дуже добре знаю. Прожили вже 8 років чи 9. Я питаюся, чому ви не узаконите свої відносини? Я вже навіть не кажу про шлюб, я кажу розписатися, ну? Ми ще не готові. Ми ще не готові. Як ви за 8 років не готові, то ви не з тим живете, алло. Розходіться. Максимум, що може зустрічатися хлопець з дівчиною, це 2 роки, так? Гуляти, дружити, вивчати один одного. Вже як пройшло 2 роки, то вам треба або одружуватися, або розходитися. Для мене, чисто з практики і враховуючи всі ситуації, 2 роки. Максимум, що може хлопець дружити, зустрічатися з дівчиною і так далі. Випробовувати себе, наскільки він може бути їй вірний, наскільки він буде тримати себе в рамках і так далі. А пройшло 2 роки, далі вже ні. Я думаю, що навіть якщо би готуватися до подружжя, ну, по-любому, вам треба рік хоча би зустрічатися, вивчити один одного. Знаєте, діаконська практика теж розрахована на один рік, щоб пройти цілий літургічний круг. І потім вже можна святити на священника. Хоч рік. Дайте, на земля зробить круг навколо сонця. Щоб ти зрозумів свою зрілість, готовий ти до подружжя чи ні. А тако зустрітися з першого погляду і за тиждень розписуватися, я проти того.